ми на Театральній, ліворуч площа Катедральна піде. А ми, бачите, пройдемо зараз до початку вулиці Староєврейської. Бачите, який там вже готель великий виріс. Я думаю, що на кінець він буде ще вищий. Довгий час там місце пустувало, було порожнє. Тепер швидко будують. Були суди, суди закінчилися. Будова йде. Ми зможемо побачити вулицю Староєврейську від того кінця чи від того початку, якого ми рідко її показуємо. Прямо пам'ятник Міцкевичу. Туди. Тут трошки далі, багато років знаходиться гарна цукерня під назвою цукерня. Ну це так якби стадіон, який називається стадіон, але нічого не зробити. Цукерня, вона називається цукерня тут. Праворуч заклади час від часу міняються, інші назви, а цукерня тут знаходиться. Досить давно, не скажу, скільки я себе пам'ятаю, звичайно, що я пам'ятаю. Зараз ще не було цукерні. Ай, хлопці хотів нам помахати, в кадр не встиг трошки. Це я перетин з вулицею Галицькою. Кальяни. Значить, нічого кальянам не загрожує. Сьогодні людей небагато, бо то не вихідний день. Ну і ще одна причина, по якій людей небагато. Я знаю, але вам не скажу. Ця пара, я так пригадую, в нас в одній серії вже пила коктейль. Кілька років тому тут відкрився індійський бар. Слон-бар. Досі існує. Чесно, я не думав, що він довго проіснує. Бачите, тут, наприклад, деякі популярні фестівські місця позакривалися. От справа був Дім Легенд, його вже нема. Зліва була Галицька жидівська кнайпа, теж її вже нема. А Слон бар існує. Це означає, що він має свого відвідувача.
Тут на авокадо з'явилися люди. Раніше в авокадо людей не було багато. Тут ми казали, це простір синагог. І тут згромадження кількох фестівських ресторанів, які ще продовжують роботу. Пструг, Братванка, трошки далі П'яна вишня, а і Реберня. В Реберні ми ходили, дивились кілька днів тому, там черги зовсім нема в Реберні. В Реберні вже черги нема. Тут ліворуч популярне місце для фотографування. Праворуч вулиця Братів Рогатинців. Майстерня мила. Майстерня мила завжди виробляє мило. Бульбашки надуває, робить гроші з повітря. На зустріч їде екскурсійний електромобіль. Такий номер має 436. Легко запам'ятати. Такий, можна сказати, фартовий номер дали екскурсійному електромобілю у Львові. Музикант теж на своєму звиклому місці. А тут знов перетин з вулицею Сербською. Вже майже 20-та година, але ще не 20-та.